Етногалерея Роксоляни Шемчук – не тільки місце, де можна ознайомитись з автентичним українським одягом та прикрасами. В цьому місці пані Роксоляна зі своїми однодумцями активно збирають кошти на допомогу українським військовим. Розповідає, підтримку отримують багато підрозділів, і ця підтримка не ослабне. Через музей, коли люди приходять екскурсії, або через нашу спільноту. Всі небайдужі, як були, так і є. Дуже багато з тих бізнесів, які донатять нам, вони ще, крім того, мають цілі, ну, якщо більші бізнеси, мають цілі підрозділи в себе на утриманні. І от ми так, ну, якась от така є беззастережна віра, звітую все до останньої копієчки. І оскільки ми спілкуємося так безпосередньо з Ленуром Слямовим, наприклад, так, то бо в нас кілька підрозділів було, якими ми займалися. Ми працюємо, і це в нас не славне, як так би мовити. Тому що кожен розуміє, що ми існуємо, ми живемо в рідній країні, навіть в Європі, я думаю. Пані Роксоляна закликає, на допомогу війську мають виступити усі, бо разом зі сміливістю наших воїнів ще й надійний тил – це запорука майбутньої перемоги. Це нам потрібно, щоб в нас була сильна армія. Це нам потрібно, щоб вони мали військо. Це нам потрібно, щоб були в них дрони, щоб в них були генератори, щоб в них... Тобто неправильно, щоб військо просило. Це ми маємо шукати шляхи, як і чим їм допомогти. Я думаю, що ми і суспільство, і світ ще оцінить цей їхній подвиг. А поки що нам треба просто допомагати чим можемо, стояти за спиною, подавати патрони. І це повинні бути не одиниці, а це повинен кожен українець, кожен, хто хоче лишатися на тій землі. Він повинен бути небайдужий. Серед підрозділів, якими опікується Роксоляна Шемчук, також і кримські батальйони. Тому питання Криму та кримських татар для неї щемливе та близьке. Вона вірить, після перемоги приїде до деокупованого Криму в гості до своїх кримсько-татарських друзів. Я собі бажаю з Ленуром, Зайдером і Зерою погуляти по вільному Криму, погоститися кримськими ласощами, такими інакшими, ніж галицькі. І відповідно, що буде в моїх силах, я, звичайно, зроблю для цього, що від мене залежить. Так, війна нас з'єднала, бо ми допомагаємо, власне, підрозділу, який сформований був ще при блокаді Криму, тоді небайдужими людьми, яких вигнали з рідної землі. І я собі бажаю погуляти з ними по вільному Криму. А народу кримському я бажаю вернутися. Це так зараз, знаєте, іншим народам, мабуть, що навіть буде важко зрозуміти у 21 столітті і збагнути всю глибину трагедії, бо люди живуть на своїй землі, поки вони її не втрачають, вони її не розуміють, цієї трагедії. І от я аж відчуваю шкірою глибину цієї трагедії. Я бажаю вам повернутися на ваші землі.